25-річний Віталій Думащин потребує швидкої трансплантації нирки. Таку операцію можна провести тільки за кордоном. Домовленість уже є – Мінською міською дитячою клінічною лікарнею номер 2. Вартість такої операції – 60 тисяч доларів. Зараз Віталій Думащин перебуває на гемодіалізі, а це, у свою чергу, додаткові витрати. Тобто держава забезпечує лише діалізуючим розчином. Однак, крім нього, потрібні інші витратні матеріали на медикаменти для супутньої терапії, на лікування ускладнень гемодіалізу, які їм доводиться купляти уже за власні кошти. Усі, хто має можливість надати фінансову допомогу на лікування 18-річного Віталія, можуть переказати кошти на рахунок, який ви зараз бачите на своїх екранах. Підтримаємо матір сина, яка щиро вірить у людську небайдужість. Зараз матір шукає кошти на операцію, щоб врятувати життя Віталія.